Всім привіт! Ви на каналі VIVSU, а з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Starfield. Keeper Aquilus? Вартовий Аквілус, можна тебе на хвилинку? А, Матео, давно не бачилися. Як твої батьки? Твоя мати все ще бореться з тим содом азолі? Ні, вона вже давно з цим розібралася, треба було відрегулювати рівень pH у ґрунті. Але, хранителю, я прийшов не для того, щоб нас... Турбувати за те, про що ви обоє думаєте? Нам треба поговорити про єдність. О, так. Як людство об'єднується? Як ми повинні любити один одного, навіть коли наш всесвіт стає дедалі складнішим? Це не зовсім те, що ми маємо на увазі. Хранителю, коли ти говориш про єдність, це означає, що ще? Щось таємне? Можливо, нам варто поговорити про це всередині. Це в них такий хром. Я так розумію. Тепер, коли ми залишились наодинці, чому вам не розповісти мені, що саме привело вас сюди? Все почалося з виявлення цих аномалій, артефактів. Вони не схожі на те, що коли мене бачили, хранителю, гравітаційні спотворення, субаудіальна гармонійна послідовність, невизначені енергетичні флуктуації. Я вловив половину з цього, то ці речі незвичні? Навіть у вашому досвіді? Завжди існували таємниці, які, здається, кидають виклик нашому розумінню Всесвіту, поза межами раціонального мислення. Ми входимо в життя як акт чиєїсь віри в нас. Неможливо знати, ким ми станемо, але ризик все одно робиться. Отже, ти поринув у невідомість, не знаючи, куди вона тебе приведе. І вона привела тебе сюди. Ми знаємо, що це дуже складно, але сподіваємося, що ви зможете нам допомогти. Гадаю, що зможу. Якщо ви готові ще трохи поблукати в темряві, я можу вказати вам шлях для відкриття її сенсу. Існує стара історія, набагато давніша, ніж Санктум Юніверсум, про того, хто дивився по населених системах і бачив кожен її куточок. Цей паломник стверджував, що знайшов справжнє значення єдності. Я завжди думав, що це просто притча про спробу об'єднати людство, але, можливо, це щось більше. Давайте послухаємо цю історію. Має бути що ще. У моїй історії паломник зустрівся із засновниками будинку просвіти і згадкового культова руну. І він подарував кожному з них частинку істини. Потім він вирушає до свого останнього притулку, щоб прожити решту своїх днів у спогляданні Infinitum Addendum, свого додатку або внеску до нескінченного. Але що, якщо ця історія не метафора, а код? Спосіб знову знайти паломника. Або, принаймні, його могилу. Infinitum Addendum. Дивний вислів. Дуже влучний. Yes. Так. Щось тут має бути. Я просто не можу зрозуміти, що саме. Може, відповідь стане зрозумілою, коли ми матимемо більше. Будинок просвіти і Варун мають свої версії цієї історії. Говорити з домом Варун здається помилкою, вони небезпечні. Отак, зазвичай. Але є один фанатик, якого нещодавно схопили за напад на кораблі UC. Я відвідував її кілька разів. Сподіваюся, вона захоче поговорити із тобою. А якщо вам потрібен напрямок до просвітлених, у них є філія в колодязі, що допомагає найбіднішим громадянам Нової Атлантиди знайти краще життя для себе. І ось, візьми це. Ти ж член санктуарію, врешті, аж і це початок своєрідного паломництва. Я залишусь тут із хранителем, нам треба б надовжити згоєння, і я не протипоставлю йому ще кілька запитань. Добре.
вступайте в свої теологічні баталії, а я піду тут здобувати інформацію. Якщо ви про фінансову або продовольчу допомогу, то у нас завал. Не хвилюйтесь, ми робимо все, що в наших силах. О, ти не... Вибач. Чим я можу вам допомогти? Мене послав хранитель Аквілус. Мені треба поговорити про пілігріма. Послухайте, я говорив про це з ним багато разів, немає жодних записів про паломника єдності. Але оскільки ви обидва наполягаєте, наші перші записи в основному адміністративні. Гуманітарні проекти, записи групових консультацій, витрати благодійності. Але є низка обмінів думками, які член-засновники записали дуже детально. Це найближча річ, якому я маю до того, що описує архіваю. Ти вже говорив про це з вартовим Аквілусом? Хранителем Аквілуса. Так, він завжди говорив про те, що намагається об'єднати людей всіх віросповідань. Дуже хоче, щоб у них була якась спільна історія чи походження. Слухай, мені подобається хранитель, але проблема у вірі, ясно? Нам не потрібна спільна історія чи теологія, нам потрібно допомагати один одному у практичному сенсі. Ну, дайте послухати ці записи. У перший дім просвіти заходить чоловік. Члени-засновники називають його просто бродяга. Спочатку вони думають, що це благодійний випадок, але ні. Бродяга ставить їм купу запитань. Якщо ваша філософія побудована на власній моралі людини, як бути з іншою людиною? Ця друга людина може не погодитися. Хіба проблеми двох – це не те, що ви насправді шукаєте? І засновники відповідають, кожна людина повинна розуміти, як друга людина піднімає її вгору. Всі людські зусилля – це історія співпраці, яка штовхає нас вперед. І так продовжується. Він приїжджає щотижня протягом року, щоразу та сама розмова. Друга особа – це проблема двох, це… Що ви мали на увазі, коли казали, що кожна людина повинна розуміти, як друга людина піднімає її вгору? Це частина наших основних принципів. Немає ніякого Бога, який би підштовхував нас робити добро заради якоїсь вічної народи. Ми повинні допомагати один одному. Якщо ніхто не візьме на себе відповідальність за те, що зробити, тоді ми залишимо тиранам випалену пустку. Можливо, в тому, що він говорить приховане послання. Справді, я думаю, що члени-засновники все це вигадали. На початку було трохи більше вагань щодо відкритого атеїзму. Думаю, вони експериментували з написанням власних писань. На щастя, від цього швидко відмовилися. Після того, як записи про Бухача закінчилися, ти більше ніколи не побачиш нічого подібного. Можете ще щось розповісти про єдність? Що воно означає? Крім того, що сказав вам про це хранитель, звучить як місце збору або центр. Або з точки зору математики це означає один, а як один, перший або початок. Дякую, ви дали мені багато інформації для роздумів. Завжди радий допомогти. Вибачте, але мені треба координувати багато зусиль з надання допомоги. Людина діла, не слова. Щоб... А, схоже, все реально. Wish that bartender at the viewport would stop complaining to security. I don't know what she lost, but she won't get it back by annoying us. Мірія. A visitor? Відвідувач. Я маю всю компанію, яка мені потрібна. Це найсамотніша заява, яку я коли-небудь чув. Jokes. Жарти. Ви прийшли послухати про Варуна? Про вартових? Як володар? Великий змій чекає в тіні. Він оплутає Всесвіт, і всі, крім вірних, перетворяться на порох. Це правда. Не більше, не менше. Вартовий Аквілус говорив про паломника. Мені потрібно дізнатися про нього більше. Так, я говорила про це з твоїм хранителем. Я скажу тобі те, що сказала йому, а потім ти підеш від мене. Джіннан Варун зустрічає невіруючого. Він дає Джіннану фальшиве пророцтво. Але Джіннан переконаний у великому змії, він не вагається. Він рубає невіруючого. Але невіруючий повертається. Джіннан розуміє, що великий змій випробовує його, і він не піддасться. 4 рази вони б'ються. Понад 120 обертів планети, на якій перебувають.
Пам'ятаю ці 4 битви, Дженань, каже невіруючий. Пам'ятаю ці 120 обертів. Але Дзінань знає, що це богохульство, і завдає смертельного удару. Це все. Я хочу знати значення одного слова – єдність. Ніколи не чула про таке. Якщо воно існує, то це тінь, яку видає великий, кидає великий змій, щоб обдурити невірних. Мабуть, твій Бог вміє більше, ніж просто вбивати. Сила і переконання показують твою гідність перед великим змієм. Вбивство не так важливо, як показати, що немає сумнівів. Я втомилася говорити. Залиш мене. Повернутися до Аквілуса. Ви повернулися? То що ти дізнався? Чи було щось приховане в їхніх історіях, як ми думали? Розповіді просвітленого було слово «друге» і «два». Планети часто називають за номерами. Друга може означати «друга планета в системі». Що ще ти дізнався? Я говорю з фанатиком Варуна. Вона сказала, що Дженань воює 4 рази за 120 днів. Якщо дійсно існує місце, яке хотів знайти Пілігрим, це дуже схоже на координати. Що ще? У вашій історії паломник роздумує над Infinitum Addendum. Це має щось означати. Так. Те, що він додав до нескінченності. Можливо, це вказує на ім'я. Якщо ми шукаємо місце його спочинку, нам потрібно знати назву зоряної системи, чи не так? Давай подивимось. У нас є щось, що може бути координатами, щось, що може вказувати на планету в системі. Але як називається ця система? Infinitum Addendum. Що якщо ми розберемо все це по частинах? Ніяких систем з назвами нескінченно або додати. Залишаються тільки ви і Doom. Це точно те, що я відчуваю. Індум – це назва зоряної системи. Так, це вона. Друга планета в Індумі. На 420. Там ти знайдеш місце спочинку Пілігріма. І звідти, можливо, ти знайдеш істинне значення єдності. Перш ніж ти підеш, ви вже поспілкуватися з багатьма різними поглядами на наш Всесвіт. У певному сенсі ви візьмете їхні філософії з собою в цю подорож. Я знаю, що ви шукаєте певну єдність. Але якби вам довелося вгадати, що це було, як би ви все це пояснили? Там є щось священне, що об'єднує все разом. Але що робить щось таке святим? Гравітація також є силою, яка об'єднує речі разом. Чи повинна вона бути освяченою? Ні, це просто природна сила. Єдність – це щось більше. Це одна з найбільших суперечностей віри. Ми відчуваємо присутність чогось там, але наполягаємо на тому, що воно також є скрізь. Отже, ви вважаєте, що це слово єдність описує ту божественну непізнаність, яку шукав паломник? Що ж, не буду вас більше затримувати. Це було весело, мушу визнати. Ходіть, знайдіть свою істину. Прилетіли на Індум 2. Подивимося, що ж ми тут знайдемо в місті під назвою «Спочинок паломника». Так, а ось і воно, здається. Тут вітрогенератор стоїть, якийсь, напевно, бункер підземний, можливо. Так, просто кілька ресурсів. Ага, я ще не добіг. Ось справжній притулок Пілігріма.
Так. Схоже на якусь, якийсь аванпост такий. Писання паломника 2. Отже, ось у чому суть моїх проблем. Щоб досягти чогось, мені потрібно працювати з іншими людьми. Коли ми працюємо разом, вони неминуче ставлять запитання, і я не можу не говорити. Починається все досить невинно. Вони хочуть зрозуміти, як той, хто вірить в науку, може також вірити в божественне. Або вони мають власне нерозуміння, прищеплене якимось прикордонним релігійним пережитком. Моя слабкість у тому, що я не вмію відпускати. Я хочу, щоб вони зрозуміли. Тому я намагаюся якомога м'якше підштовхувати їхній розум на правильний шлях. А далі йдуть подальші кроки і кроки. Проблема в тому, що я щиро піклуюся про цих людей. Було б набагато простіше, якби я цього не робив. Можливо, він був одним із народжених зірками? Заодно трошки ресурсів беремо. Як сюди зайти? Ага. Промисловий верстак. Писання паломника 4. Нарешті трохи спокою. Трохи спокою. Це щось значить? Смішно. Чому я намагаюся бути смішним? Невже вони нарешті звели мене з розуму? Чи є різниця між тим, щоб писати самому собі і розмовляти з собою? Перше, безумовно, здається більш прийнятним, ніж друге. Я знову нагадую, що мій розум мій власний, і що навіть якщо існує тільки він, цього достатньо, щоб я вірив у все інше. Єдність знову відновила мене. Цього разу я діятиму сам, поки що. Я сам грізний супротивник, я мав би цього очікувати, але марнославство на щастя не належить до моїх вод. Якби там не було, виявляється, час, проведений на самоті у моєму випадку, це час з дуже хворою людиною. Або з тим, на кого я перетворився. Мені не подобається ця людина. Цікаво. Він був якимсь доволі дивним. Писання паломника 3. Сьогодні мій помічник тихим голосом запитав мене, чи є щось вище за єдність. Я ледве стримався, щоб не закричати, що ледве розумію, яке непорозуміння могло призвести до такого запитання. Запитання було поставлене чесно, і я відповів як міг, але якщо навіть моя найближча довірена особа не може зрозуміти найпростішої істини, то чому я намагаюся пояснити її будь-кому з них? Кожне слово, що злітає з моїх вуст, проковтується, неправильно сприймається, неправильно запам'ятовується, неправильно розуміється і неправильно перекладається, перш ніж я встигаю видати найменше пояснення. Люди потрібні, але люди – це безумство. Я спробував відійти, піти на самоті, щоб спілкуватися з єдністю по-своєму. Вони пішли за мною. Звичайно, вони пішли за мною. Схоже, він був лідером якоїсь секти. Схоже на те. Так. Можливо, в цьому будиночку ще щось віднайдеться. Трошки ресурсів. Чому вони не зробили, щоб можна було в режимі та в режимі сканера відкривати і всі отакі двері і об'єкти? Напевно, ще повинні бути його записи. Писання пілігріма номер 5. Я ловлю себе на тому, що думав про його минуле і про своє можливе майбутнє. Я уявляю, як знову переходжу в інший світ, щоб почати процес заново. Що тут помітно? Ця дорога справді приносить задоволення. Кожен крок – це внутрішня винагорода. І я відчуваю, що перечуваю задоволення і бачу більш задоволену версію себе в тому майбутньому. Якби я перестав бігти, перестав шукати власну силу. Якби я натомість прийняв пориви співчуття, які відчуваю в своєму серці, і дозволив собі піклуватися про людей, які, здається, збираються навколо мене скрізь, де я намагаюсь працювати.
якби я просто жив і навчав, і, можливо, привів інших до світла, і помер. Цей шлях також здається вдоволеним. Я також бачу задоволену версію себе в цьому майбутньому. Але ось у чому різниця, коли я перестаю думати про славу, якої я міг би досягти, задоволення майже одразу зникає. Коли я перестаю думати про те, щоб залишитися і щось побудувати, це відчуття триває. У цьому є щось більш стійке, більш повноцінне. Я не знаю, що означає ця різниця, але я вдячний за час, який я витратив на те, щоб її помітити. Тобто він вирішив залишити після себе спадок. Тераріум із мікропоплавку. Цікаво. А, комп'ютер. Відчинити особистий його. Якщо ти прийшов у пошуках правильних відповідей, ти знатимеш, яке питання поставити. І що, така єдність? Я відповідаю на ваше запитання запитанням. Якщо ви читали мої праці, що таке тягар людей? Люди необхідні, але люди — це божевілля. Хто твій найстрашніший супротивник? Я сам. Звідки береться тривале задоволення? У зупинці, у прийнятті співчуття. Ви прийшли сюди у пошуках істинного сенсу єдності. Якщо ви все ще бажаєте знайти його, в сусідній кімнаті є останній шматочок мене. Я вже давно знайшов свою відповідь, але не так, як очікував. Сподіваюся, що ваша мандрівка приведе вас до істини. Як цікаво. Останній запис Пілігріма. Я не знаю, яка правильна відповідь. Можливо, ніколи не дізнаюся, але все частіше мені комфортно від того, що я не знаю. Чим більше я розмірковую про своє перебування тут, у цьому світі, у цьому часі, тим більше мені здається, що це саме те місце, де я маю бути. Цього разу все буде інакше. Він не стосуватиметься мене, тож мені не доведеться тікати. Я зможу будувати щось з наміром, замість того, щоб намагатися виправити те, що інші створюють від мого імені. Це може бути щось корисне, я можу бути чимось корисним. Я залишаю позаду ту іншу людину. У цьому світі немає для нього місця. Нехай він помре. Дозвольте мені жити, щоб просвітлювати благословенний всесвіт переді мною. Ти знайшов кінець моєї подорожі, але щоб пізнати все, ти повинен знайти її початок. На Гілі 2 острів приховує Скорпіона, а в жалі Скорпіона ховається істина. Знайдіть жало Скорпіона на Гілі 2. Ось такий от Гіл 2. Тут явно якісь древні руїни знаходяться. Цей жук небезпечний чи як? Так, схоже, він хижок. Був ще й доволі сильний. Але проти автомата немає прийому. Баркава. Диви який. Моторний. І курадон. Стародавні руїни. Ще один. Yeah.
Щось це мені нагадує телепорт якийсь. Відчуття, що як тільки я туди дістануся, мене кудись телепортує. Гліф. А. Потрібно щось намалювати, схоже на те. Шало скорпіона. Перемістити, напевно, ось сюди потрібно. Трохи нижче. О! Прийдіть до останньої зірки сузір'я Скорпіона. Що тепер? Борум Прайм. Відправляємось. Не може бути. Я знав, що зробив правильний вибір, відпустивши тебе. Ага. Що ти маєш на увазі? Ох, я тебе прошу. Ти думав, я не зміг би знайти знову тебе? Загасити цю маленьку іскру змагання з артефакти, перш ніж вона розгорілася? Я хотів побачити, що ти зробиш. І я не розчарувався. Хранитель Аквілус послав мене знайти справжнє значення єдності. Справді? А тепер все починає набувати сенсу. Тобі варто піднятися на борт. Тут є ще один народжений зірку, який дуже хоче з тобою познайомитися. Я можу говорити за себе. Корабель Сузір'я. Вас не запрошували на цю зустріч, але ми багато говорили про вас. Буде правильно, якщо ви приєднаєтесь до нас. Я особисто гарантую вашу безпеку, якщо ви прийдете з миром. Вважай, що це перебір'я. Твій єдиний шанс отримати відповіді, які ти, мабуть, відчайдушно шукаєш. Зустріч щодо припинення вогню? Народжені зіркою воюють? Непоганий опис насправді. Ми пояснимо, коли зустрінемося. При особистій зустрічі. І хто цей другий народжений зіркою, який гарантує мою безпеку? Скажімо так, вони дуже зацікавлені в тому, щоб я не дістав артефакти. Тож якщо ти мені не довіряєш, то вони — твій наступний шанс. Я знаю, що ваші зустрічі з нами не були приємними. Але ми тут, щоб поговорити. І ви заслуговуєте на відповіді. Гаразд, я починаю процедуру стикування. Чудово. Бачиш? Ми всі можемо ужитися. Поки що. От так, такого я навіть не очікував. Мало не врізався їхній корабель. Цікаво подивитися. Чи це люди із якогось іншого часу і простору? Чи це інопланетяни дійсно? Всі в скафандрах зараз. Здравствуйте. Знову. Ти пам'ятаєш емісара? Їхній корабель. Гелікс. Здається, вони влаштували засідку над неоном і вимагали артефакт, над яким ти так тяжко працював.
Дякуємо за чудове представлення. Ваш успіх безпрецедентний. Перед тим, як ви прийшли, ми якраз обговорювали, наскільки нерозумним є подальше застосування сили проти вас. Просто скажіть мені, хто ви? Хто такі народжені зіркою? Ми не монолітний народ. Народжені зіркою індивідуальні. Деякі з них об'єднані справою. Інші роблять це заради себе. Ми всі робимо це заради себе. Просто деякі з нас чесніші. Емісар погрожував вашому кораблю, вимагав, щоб ви віддали артефакт. Чим це відрізняється від того, що зробив я? Ми повинні були вас попередити. Кожна зустріч з одним із наших видів може призвести до катастрофи. Для кого саме? Я кажу, що той, хто може їх забрати, повинен це зробити. Ви ходите колами. Я прийшов, щоб дізнатися про єдність. Так. Поговоримо про те, що дійсно важливо. Єдність. Ти є на шляху до неї. Це місце. Ворота. Це місце, де ми відродилися. Ти вже не відносно витратний матеріал, чи не так? Поглянь, де ти опинився. Це якийсь жорстокий трюк. Я не той, за кого ви мене маєте. Цей Всесвіт лише перший, в якому ти побував. Я бачив сотні. Там, звідки я прийшов, я був тим, хто побіг до ока. Я залишив тебе, щоб захищати артефакти, а мисливець убив тебе. Один з мене, принаймні. Я зібрав решти артефактів, і вони відкрили мені шлях до центру мого Всесвіту, а також двері до нескінченної кількості інших. Це єдність. Коли я вступив у неї, я став народженим зіркою. Так я потрапляв в інші світи, в тому числі і в твій. Але ви обидва намагаєтеся утримати людей від нього. Я мушу. Це важливіше за всіх нас. Усі артефакти потрібні, щоб завершити арсенал і відкрити шлях до єдності. У кожному Всесвіті за них б'ються народжені зорями, гинуть невинні люди. Ти був свідком влади, яку дарують храми. Анархію, яка може бути розв'язана. Хтось має вирішити, кому вони дістануться. Починається. Посланець каже тобі, що лише гідні мають увійти до раю. Ти перекручуєш те, що я маю на увазі. Вони лицеміри. Вони використовують хаос, спричинений полюванням з артефактами, щоб встановити порядок, де вони вирішують, хто гідний. Я напав на твоє лігво, бо мені потрібні були артефакти, а ви мене зупинили. Ти втік. Це була не гра в мораль. Ти вижив не завдяки праведності. Ти переміг завдяки наполегливості, везінню та майстерності. Як і я. Незліченну кількість разів. Я теж колись був людиною. Але яка різниця, ким чи я, чи чим я був, коли вічність у твоїх руках? Ви були в єдності багато разів? Що це означає? Це означає, що я бачив тисячі всесвітів. Збирав їхні артефакти. Був у їхніх храмах. Ти відчув лише малу частку їхньої сили. Але вона не згасає. Вартовий Аквілус? Ні, якась інша версія тієї самої людини. Ти вчишся. Моє друге я хоче, щоб ти пройшов шлях, який пройшов він. Здатися. Цінуй всесвіт, який маєш. Легко для людини, яка все бачила. Зробила все.
Гадаю, ти маєш побачити це на власні очі. Ти ніколи не заходив так далеко. У всіх всесвітах, які я бачив, шлях до єдності відкривається перед тобою. Ти схилиш шальки та різів так чи інакше. Краще, щоб твоя рука була на одному з наших боків. Я не допомагатиму тому, хто вбив мого друга. Не розумієш, про що ми говоримо? У мультивсесвіті нескінченна кількість твоїх друзів. Один з них прямо там. До того ж, навіщо знову битися зі мною, якщо це не обов'язково? Я хочу перемир'я між нами трьома. Да тобі час подумати, який підхід до єдності ти хочеш. Мій чи мисливця? Так. Подивимося, наскільки ви готові жити за чужими правилами. Тільки пам'ятайте, ніхто з нас не намагається вас судити. Поговорити з обома, і потім покинути Скорпіон. Емісари йому подібні хочуть лише контролювати вас. Ви назвали емісара лицеміром. Чому? Вони входять в єдність, беруть артефакти в інших, наймають робочу силу. Це те, що роблю я. Я багато хто, але я ніколи не казав би нікому, що робити зі своїми дарами. Це ваше рішення, а не чиєсь інше. Емісар хоче стати суддею. Хто зможе увійти, але сама єдність не судить. Все то, як ви напали на ложу, ви відпустили мене. Чому? Щоб побачити, що з цього вийде, звісно. Ти, мабуть, не розумієш, скільки разів я це робив. Зазвичай саме ти гинеш, а той, хто плаче над твоїм тілом, стає емісаром. Іноді мені вдається зібрати вас усіх докупи і вирішити проблему одним махом. Іноді емісар добирається до мене першим, і я ніколи не прибуваю. Сотні й сотні варіантів того, як я зламую сузір'я, і майже ніколи це не ти. Те, що ти дістався до свого корабля самотужки, це щось новеньке. Я сприйняв це як знак. Я не часто їх отримую. Чому ви напали на нас? Я просто зрозумів, що це найшвидший шлях. Розмови, укладати союзи, чекати слушного моменту для крадіжки. Це все так втомлює. Дізнаюся, твоя втеча була найцікавішою подією за останній час. Як тільки я зрозумів, що сталося, я зрозумів, що мені потрібно дочекатися цієї зустрічі з емісаром, щоб вирішити, що з тобою робити. У вас була ця зустріч через мене? Ні. Ми завжди зустрічаємося в цей час. Але це звичайна справа. Чи можемо ми помиритися? Ні. Як трагічно. Чесно кажучи, я вже почав дивуватися, чому я продовжую відвідувати зустрічі. Але це погана звичка, яка у мене з'явилася дуже давно. Можливо, мені просто подобається зустрічатися з емісаром, щоб позловтішатися. Але ви надали нам дещо нове для розмови. Можливо, ви випадковий випадок. А можливо, єдність нарешті відреагувала на всю мою важку роботу. Що для вас єдність? Навіщо вбивати за неї? Той, хто створив артефакти і побудував ці храми, грає з нами в гру. Чий приз — доступ до центру всього творіння. Немає ніяких правил. Перемагає той, хто отримає всі частини. І я перемагав. Знову і знову. Я не вбиваю за єдність. Я знаходжу найлегший шлях до неї.
Упевнений, у вас є ще питання? Задавайте. Що таке арсенал? Коли всі артефакти зібрані, пристрій, який вони створюють, називається арсенал. Багато в чому це модель самого мультивсесвіту. Через нього можна досягти єдності, а звідти стати народженим від зірки. То ти намагаєшся захистити артефакти, щоб ними не зловживали? Ви бачили, який жах викликає мисливець. Кожного разу, коли народжений в зорельоті проходить через єдність, він отримує більше артефактів, знаходить більше. Ми не можемо дозволити таким, як він, зловживати цими дарами, щоб знищувати все, що він зустріне. Ким я був у вашому всесвіті? Яким я був? Іншого. Я ніколи не знаю, хто ти, коли зустрічаю нову версію. Але так багато в тобі залишається незмінним. Це важко, але кожен всесвіт цінний по-своєму. У моєму вже ніколи не буде справжнього тебе, як і в твоєму не буде справжнього мене. Що відбувається, коли ви вступаєте до єдності? Це нелегко описати, але єдність оговоритиме з вами. Запропонує тобі шанс стати народженим зіркою. Ви залишите цей всесвіт, щоб переродитися. Все, чим ви були раніше, зникне. Можливо, саме тому він пропонує вибір. Співчуття? Чи випробовує нас? Власне кажучи, вибір непростий. І це, можна сказати, перша така цікавинка в цій грі, котру я навіть не очікував зустріти. І два персонажі з цікавими характерами. Ну, а тепер потрібно вийти звідси і подивитися, куди далі заведе нас сюжет. Перш ніж ти підеш, я хочу дещо тобі дати. Шлях до іншого артефакту, але також урок того, наскільки небезпечними вони можуть бути. Шукай місяць старої землі. Там є таємниці, які ти маєш відкрити для себе. Ось, щоб відкрити шлях. На супутнику землі? У Сол-системі? Так. Більше нічого не скажу. Дякую. Все, що я коли-небудь хотів, це відповіді. І мені шкода, що ми не завжди були відвертими. Сподіваюся, ви побачите те, що побачив я. Вам також варто поговорити зі своїми колегами в Сузір'ї. Я впевнений, що вони зібрали більше інформації про решту артефактів на периферії космосу. Частина мене цікавить, що вони скажуть про те, що ви дізналися, але я залишу це вам. Ключ від місячної бази надали мені. Так. Я так розумію, нам кілька завдань. Останні проблиски повернутися до ложі і відправитись відвідати галактичну дослідницьку станцію Нова на місяць, я так розумію. Ну, спочатку до ложі. Привіт. Я поговорила з іншими. І хотіла би зібрати всіх разом, щоб попрощатися. Знаєш, для Барета. Я буду там, Ноель, обіцяю. Дякую. Без тебе все було б не так. Я все влаштую за кілька днів. Через 5 днів буде служба. If you need time away from here, I'll understand. Так. Матео розповів нам про твою подорож пілігріма. Ти знайшов його чи не так? Значення єдності. Це центр мультивсесвіту. Ми будуємо шлях до нього. Зачекай. Повтори. Множинні всесвіти? Ви не можете мати на увазі те, про що я думаю.
Давайте зробимо крок назад. Це все, до чого ми йшли, і наслідки. Багато чого треба усвідомити. Можеш ще раз пояснити про множинні Всесвіти для всіх? Так, я б не відмовився від подробиць. Я зустрів версію Баррета. Він сказав мені, що єдність створює народжених зіркою, і вони можуть перетинати Всесвіти. І саме тому народжені зіркою так відчайдушно хочуть отримати артефакти. Вони ключі для розблокування нескінченності. Я навіть не хочу думати про фізіологічні зміни, які тобі знадобляться, щоб подорожувати між всесвітами. Плюс, що це зробить з розумом, просвітлення або забуття, як мисливець. У вас є можливість наблизитись до свого Бога, і ви вагаєтесь, чи варто це робити? Не можна наближатися до потойбічного світу без певного трепету. Нам усім треба подумати про те, що це означає. Твоя правда, тут є над чим замислитися. Потрібен час, щоб все обдумати. Ми нарешті отримали деякі відповіді. Тепер нам потрібно з'ясувати, що з ними робити. Не хочу робити різкий поворот у великій історії, але я вилікував око. Побите, але все ще блимає. Дай мені знати, коли будеш готовий простежити за тим, що воно бачило. Отже, далі нам потрібно буде поговорити з Володимиром, або ж відправитися на місяць. Ці останні проблиски від ока з найвіддаленіших околиць відомого космосу. Можливо, це єдині уламки, що залишились поза руками народжених зіркою. Пам'ятаєш, коли далекий космос був нашою єдиною проблемою? Пам'ятай, найчорніше море здається меншою проблемою, коли на тебе вистрибують акули. Дякую, Володимире, я прослідкую за цим. Так, потрібно відправитися на дві планети і там, напевно, забрати ці артефакти. Але я все ж хочу відправитися спочатку на місяць, подивитися, що ж там за небезпека від артефактів чагає. Ось він, місяць. Куди землю звідси не видно. І дослідницька станція Нова. Її потрібно дослідити. Але ж... куди саме? А, ключ у мене був, і тут вхід цей. Просто я не дочекався, поки гермодвері відкриються. Ще. Нетерпляче. Так. Місячна база планшет. Журнал проекту «Нова Галактика», головний інженер Ланг Ксу. Вольтер переважно штовхується для цієї нової ініціативи. Математика, яку нас просять обчислити, амбітна навіть для суперкомп'ютера. Це все одно, щоб попросити його порахувати кожну піщинку в кожній пустелі на Землі. Хто придумав ці оригінальні рівняння? Наш партнер не дуже відкритий щодо цього. Кожне питання, яке я задаю, проходить через якийсь закритий канал. Я здивований, що ми взагалі знаємо, що працюємо над кораблем. Зібрати всі планшети. Якби вони ще їх всі блокноти ці не показували як юзабельні речі. Планшет номер 3. Вольтер – це щось особливе. Суперкомп'ютер настільки потужний, що його розмістили на місяці, щоб він не перегрівався. Хоча за цією логікою вони мали б запускати його суто в вакуумі космосу, але гов, гарний маркетинговий матеріал. Я проводив деякі вільні години, запускаючи деякі тупі симулятори, просто тому, що можу. Моя улюблена поки що симуляція звуку кожної качки на землі, яка крякає після отримання шматка хліба. Ви не знали, що хочете симулятор годування всіх качок в реальному часі, але тепер ви його маєте. Ласкаво просимо, людство. Що називається, робити комусь нічого було. Планшет номер 6. О, зараза. Чому не можна їх в порядку якось вмикати?
Коли я прийняла призначення сюди, нам сказали взяти з собою кілька особистих речей. В одному психологічному дослідженні сказано, що це допомагає, коли ти так довго перебуваєш далеко від землі. Я привезла стару бабусину архівницю. Я гралася з нею у неї на колінах, а вона вчила мене цифрам. Вона... Мені щойно повідомили, що вона померла. Наступний шатл буде тільки через 3 місяці, так що я не зможу прилетіти на похорон. Дякую, що вчила мене математики. Вона привела мене на місяць. Сумно. Ключ до обладнання з обмеженим доступом. Я думаю, згодиться. Коли непробивний екран. Вольтер. Я хочу нагадати дослідницькій групі, що Вольтер – це суперкомп'ютер з високим ступенем проприєтарності, який наразі використовується виключно в рамках проєкту Призма. Він не предназначений для ваших особистих проєктів. Так цікаво подивитися, скільки десяткових знаків, після коми він може обчислити, стільки бітів шифрування він може зламати грубою силою, або чи можна імітувати настільки настільний теніс з ідеальною аеродинамічною симуляцією, але на це буде час пізніше. Наразі мені потрібно, щоб усі зосередились на тому, щоб вкластися в дедлайн. Ми розробляємо нову захоплюючу аерокосмічну технологію разом з нашим партнером і клієнтом. Цього має бути більш ніж достатньо, щоб ніхто не нудьгував. Запуск проекту програми Призма. Так. Ми раді повідомити, що сьогодні відбудеться перший тестовий запуск проекту Призма. Я хотів би, щоб ви всі були готові приєднатися до нас на даху о 9:00 за східним часом. Нагадую, будь ласка, синхронізуйте годинники за східним часом. Наш партнер також буде на радіо під час запуску. Ми будемо записувати подію, тож будьте на висоті. А що потрібно? Відтворити запис на даху. Місячна база планшет 4. Гаразд, час сповіді. Бути самотнім на місячній базі – це найгірше. Я маю лише годину, щоб скористатися зв'язком із землею раз на 2 дні. І дозвольте сказати вам, що є знайомства на відстані, а є просто довгі знайомства на відстані. Розумієте? О, привіт, я вчений, маю постійну роботу. Хочу запросити тебе на каву десь через 6 місяців, коли повернуся з космосу. Не дуже вдалий початок. Ти серйозно не можеш запросити дівчину на побачення? Ти ж астронавт. Ей, тебе ніхто не питав. Ціла історія розгортається перед нами, так би мовити. І їжа. Не варто все пропускати. А, це, напевно, індивідуальні кімнати. Прес-пап'є інопланетний жук. Місячна база планшет 5. Ти коли-небудь ревнував? Ну, знаєш, до команди на верфі, які будують справжні кораблі, що мандруватимуть до зірок. Ми буквально на базі на місяці. Облич, Сабіно. Я тут намагаюся поділитися своїми мріями. Ну, твої мрії завжди там і ніколи тут, де живуть інші. Чому ти не можеш просто бути щасливим, виконуючи свою роботу? Що в цьому цікавого? Не можна з ним не погодитись. У них тут навіть їжа ще збереглася. А, ось іще один. Журнал проекту «Нова галактика», головний інженер Лангсу. Я визнаю, що це не найдисциплінованіша команда, яку я коли-небудь керував. Малкольм продовжує красти обчислюваний час на Вольтер і думає, що я цього не помічаю. Сабіна останнім часом відволіклася, але нікому не скаже чому. Я дійсно повинен вимагати відповіді від них обох, але, чесно кажучи, я надто зайнят цим контрактом. Як і всі ми. Незважаючи на все, що відбувається в нашому особистому житті, є щось особливе в тому, що ми будуємо тут.
Здається, всі. Ну так. Людина в космосі. В цілому, як і на Землі, доволі самотня істота. Отже, відтворити запис. Час запуску двигуна майже закінчився. Загальний час 5 хвилин 22 секунди. Точно за розпадом. Як тримаються клапани гелію 3 нова? Ми двічі перевірили витоки сьогодні вранці перед запуском. Всі індикатори нормі. Якісь зміни послідовності обчислень від Вольтера? Ніяких змін з тих пір, як ми завантажили останні дані вчора. Звідси до Юпітера, як на долоні. Одного дня комп'ютер опиниться на борту космічного корабля, тільки уявіть собі це. По одному диву з науки зараз, Канаверал. Починаємо відлік через 5, 4, 3, 2, 1. Канаверал, ви чуєте? Це чисто нова, індикатори в нові. Корабель зараз має бути на орбіті Юпітера. Візуальне підтвердження через 32 хвилини. Боюся, що швидкість світла в наші дні дуже повільна. Як це, порушувати закони фізики, Канаверал? Не буду брехати, ми всі тут НАСА дуже схвильовані. Достатньо схвильовані, щоб розповісти, звідки у тебе вихідні дані? Не за мільйон років, Нова. Перейти до НАСА. А ось і стартова вежа НАСА. Небагато тут залишилося, власне кажучи, від аерокосмічної групи дослідження. Але ж потрібно тепер знайти шлях всередину. Напевно, вон там, біля тих дверей. Знайшов ось такий шлях ззовні. Не через це, а через стрибки. Можливо, ось тут можна перелетіти до шотлу. Це не драбина часом? Боже, що ні. Напевно, потрібно вище підніматися. Так, звідси поліземо сюди. Тут також шлях. Перестрибуємо. Перестрибуємо. Мені сюди, я точно не впевнений. Але можна поглянути. Я думаю, серед нас працівників НАСА не віднайдеться серед моїх глядачів, але все ж можливо. А, мені не в шатл потрібно, а сюди ось. Тож, хтось би міг, якби тут був представник НАСА, він би мог сказати, чи це схоже, чи ні. О, щось десь вбімкнулося. А ліфт, напевно. Так, ліхтарик я увімкнув. Знайти інформацію про НАСА. Що
Щось мені підказує, що потрібно до тих червоних дверей. Ти. Але про всяк випадок огляну все, що є тут. Якийсь комп'ютер. Процедури запуску. Пам'ятайте, що фінальна перевірка життєво важливих показників і герметичності костюмів є обов'язковою. Так, ми пройшли довгий шлях, що стосується допусків. Так, кількість людей, допущених до запуску, набагато більша, ніж раніше. Але життя цих людей все ще в наших руках. Я знаю, що ходять чутки про те, що наступний запуск може бути скасований, але давайте не будемо зациклюватись на цьому. Припускайте, що це завжди час іти. Ваш професіоналізм робить космічні подорожі трохи безпечнішими, і ми можемо використати кожну унцію, яку зможемо отримати. Журнали станції доступу. Помилка. Архіви пошкоджено, запущено відновлення системи. Частково отримано архіви. Доставка з Марса. Станційний журнал. Доктор Джудіт Татьєн. Нещодавня доставка з Марсу тривожна. Я очікувала на зразки гірських порід або, можливо, скам'янілості мікробного життя. Натомість доктор Віктор Айза прибув з двома військовими. Все, що вони привезли, засекречено. Що може знадобитися фізико-теоретику зі зразком з Марса? Доктор Віктор Айза. Станційний журнал. Доктор Джудіт Татьєн. Я намагалася знайти спільну мову з доктором Айзою. Віктор. Щоб дізнатися, що відбувається. Його команда повністю захопила одну з лабораторій, і ті двоє військових перевіряють, хто входить і виходить. Я пожартувала, що, можливо, він знайшов маленького сірого чоловічка і робить розтин, і він дуже зблід. Через два дні він надсилає мені запити з проханням надати більше інформації про мій досвід у матеріалознавстві, металургійній інженерії. Завтра у нас зустріч. І, здається, мене запрошують до лабораторії. Зустріч сьогодні. Станційний журнал. Доктор Джудіт Татьєн. Я ніколи так не нервувала з часу захисту дисертації. 4 години розмов з Віктором та його командою про теоретичні метали, атомні зв'язки, навіть півгодини відхилення в бік магнетизму, яке, я впевнена, було лише для того, щоб збити мене сліду того, про що ми говорили. Потім я побачила лабораторію. І... Я не знаю, як багато я повинна сказати, але періодичну таблицю просто викинули з вікна. Тобто вони знайшли один із артефактів? Ні. Напевно, потрібно тут віднайти артефакт. Оу. А тут багато місця. Ракети. Назавжди покинути Землю. У 2150 році вчені вперше передбачили знищення нашої улюбленої Землі. Атмосферні явища призведуть до того, що повітря, яким ми дихаємо, розпрошиться за межами земного тяжіння. Прикачення на загибель все живе, що залишиться. Приблизно 50 років, що залишилося до кінця, дали НАСА та іншим космічним агентствам по всьому світу можливість перенести людство подалі від неминучої загибелі до зірок. Частково завдяки розробці гравітаційного двигуна людство буде жити далі. Невеличка екскурсія, так би мовити. Ну все ж будемо читати. Двигун F1 – розроблений для місії Аполлон для польоту на місяць. Двигун F1 був односопловим ракетним двигуном на рідкому паливі, який міг генерувати понад 6 мільйонів ньютонів тяги кожен. 5 таких двигунів будуть використані в надважливій ракетній носії «Сатурн-5». Потужність F1 була критично важливою для забезпечення необхідної підйомної сили для запуску ракет з поверхні Землі до зірок.
З 1971 по 72 рік місяцехід використовувався для останніх місій Аполлона і міг перевозити двох астронавтів. Шевронний малюнок протектора на колесах був виготовлений з титану, щоб допомогти підтримувати щеплення з поверхнею місяця. Марсохід також був повністю електричним і працював на батареях, заряду яких мало вистачити на весь час місії. Скафандр Меркурій – космічний скафандр, адаптований з дизайну спочатку призначеного для висотних літаків, зазнав кількох модифікацій, щоб впоратися з тиском, киснем і тепловими міркуваннями. Незважаючи на те, що кабіна космічного корабля «Меркурій» сама по собі була захищена від суворих умов космічної подорожі, надлишковість завжди була ключовим фактором. У випадку, якщо кабіна розгерметизується і астронавти опиняться в умовах космічного вакууму, їхні скафандри «Меркурій» зможуть забезпечити критично важливий додатковий рівень захисту. Проект Меркурій. З 1958-63. Одна з перших програм польоту людини в космос. Космічний корабель Меркурій був спроєктований для однієї людини, яку мали відправити, щоб перевірити здатність людини функціонувати в космосі. Загалом було здійснено 6 польотів, найперший з яких тривав 15 хвилин на суборбітальній орбіті, а останній – понад 34 години і 22 повні оберти. Проект Аполлон. З 1968 по 72. Проект Аполлон був першою успішною програмою, що мала на меті доставити людство на супутник Землі Місяць. Перша посадка на Місяць, що відбувалася 20 липня 1969 року, була фактично 11-тим польотом Аполлона, а всі попередні запуски тестували всі модулі, орбіти та інші критичні дані, необхідні для того, щоб астронавти могли досягти Місяця і безпечно повернутися. Скафандр Меркурій. Ртутний ранець. І космічний шолом Меркурій. Така собі унікальна нагорода для нас. І космічний шолом Меркурій. Ще один ртутний ранець. Проект Близнюки. 65 по 66 рік. Багато в чому проєкт Gemini був надзвичайною навчальною місією. Хоча кінцевою метою NASA було висадити людину на місяць, на багато питань потрібно було відповісти ще до того, як цей проєкт Аполлон міг навіть розпочатися. Завданням Gemini було відповісти на питання, як людина може вижити в космосі протягом багатьох днів, як з'єднати космічні кораблі між собою і як вдосконалити технологію скафандрів для роботи за межами космічних кораблів. З іншого боку просто. Ще один ровер. Програма МЕР. Програма Mars Exploration Rover стартувала у 2003 році і дозволила дистанційно досліджувати та вивчати Марс. Було створено два марсоходи-близнюки, які отримали назви Spirit і Opportunity. У той час як Spirit припинив функції в зв'язку у 2010 році, марсохід Opportunity продовжував працювати до 2018 року, перевершивши початковий запланований термін більш ніж на 14 років. Місячний модуль Орел. Місячний модуль Орел став першим пілотованим космічним кораблем, який здійснив посадку на супутник Землі Місяць, починаючи з місії Аполлон-11. Аналогом Орла був командний модуль Колумбія, від якого місячний модуль мав відокремитися, а потім знову приєднатися до нього. Колумбія доставляла астронавтів на орбіту Місяця і назад, а Ігл або ж Орел доставляв їх на поверхню Місяця і назад. Що тут написано? Тимчасово закрито. Проект Призма. NASA співпрацює з Нова Галактик, творцями суперкомп'ютера Вольтер,
над амбітним аерокосмічним проєктом з подолання самої гравітації. Результатом став перший космічний корабель, здатний подорожувати швидше за світло. Під час першої успішної подорожі астронавти досягли Юпітера за мить, на що раніше пішли б роки. Стоп. Це тут те саме складено. Життя за межами Землі. Хоча довгострокові місії в космос почалися наприкінці 90-х років, з таких програм як Міжнародна космічна станція, людство почало жити на інших планетах майже 100 років по тому. Невеликі аванпости з 5 або менше науково-дослідницьких команд з часом поступилися місцем цілим колоніям на Марсі та інших орбітальних тілах нашої Сонячної системи. Нічого не пропустив, сподіваюся. Цікаво мені сюди чи? Тут якась червоні ліхтарі, так, атмосферу навіюють. Ці ведуть. А це просто шапка. Так, науково-дослідна лабораторія, це звичайна річ, яка у нас є. Якісь двері, можливо, я. Можливо, це і зруйнувати можна. Камінець. Схоже, потрібно знайти шлях в обхід. А, у мене перевантаження. Експерт. Наживлення. Куди його підвести? Я брав з собою батарею. А тут навіть вимикач просто. Ці червоні ліхтарі явно ведуть нас до нашої цілі. Потім прийду, подивлюсь. Який комп'ютер. Не очікував, що тут будуть хоч якісь вороги, навіть турелі. I am taking damage.
повна зупинка систем. Ой, як його відкинуло. Ще є хтось? А, ще турель. Уже всіх здолав. В всякому разі сподіваюсь на це. Так. Куди ж мені? Тут все закрито. Якісь двері, ну це, напевно, склад просто, а можливо ні. Зараз подивлюсь. Сюди ось пройду. Ну так це. Додатковий прохід. Потрібне живлення. Відкрити ось ці двері. Де ж їх? Ау. Це не живлення. Ні, не живлення. По проводах, напевно, варто йти. Сюди. І інший сюди пройшов, хоча туди потрібно потрапити. Так. Живлення подав, тепер можна зняти цю перегородку. Ще одна лабораторія. Так багато об'єктів. Всього просто ресурси нам дають можливість позбирати, щоб не дарма сюди відправлялися. Незважаючи на те, що це частина основного квеста. О, це якийсь бункер. Нижче він. Правильно йду. Дивуюсь на те. Експерт. Сюди не потрапив. Так. О. А куди мені? Тут якась штучна невагомість чи що? Так, уже на те. Напевно мені потрібно потрапити сюди. Та що тут все позамкнено? Там є щось цікаве? Ну, також, напевно, якісь контейнери. Схоже, тут входу немає. Просто ілюмінатор. О! Перший свідок, так би мовити. Дослідницький комп'ютер.
Будь ласка, будьте обережні під час проходження енергії через прототип. Закріпіть всі незакріплені предмети і попросіть дослідників вивернути кишені, зняти прикраси, годинники тощо. Нагадуємо, що ядро накопичувача містить незамінний зразок, і всі дані знаходяться під суворим контролем. Будьте обережні з усіма дослідницькими матеріалами, переконайтеся, що інформація не покине межі лабораторії. Журнал станції доступу. Мені так і не вдалося побудувати у ваших лабораторіях, коли ми працювали над проектами гравітаційного двигуна. Зараз це здається давньою історією. Єдине, що ми зробимо зараз, запускаємо метеорологічні супутники. Падається така ж гарна відставка, як і будь-яка інша. Тепер про проект Деметра. Ви хочете, щоб ми допомогли вам у виробництві сканерів для кращого відстеження нових метеорологічних моделей, які ми спостерігаємо? Ми припускаємо, що полюси можуть природним чином змішуватися, викликаючи певні гравітаційні коливання, які руйнують наші старі моделі. Чому вам потрібні такі малі допуски при скануванні? Що ви намагаєтесь знайти? Я просто хочу бути впевненим. Не схоже, що ми багато чого робимо в наші дні так чи інакше. Дні слави минули, чому б не кинути собі виклик, поки нас не списали з підручників історії? Як ви просили, команда астрофізичних досліджень провела повний аналіз даних, які ви нам надали. Вимірювання магнітосфери Землі показують чіткі ознаки коливань, які часто корелюють з періодом частих і великих, багато. Останні. Мене звати доктор Віктор Айза. І якщо ви це слухаєте, то, мабуть, вже знаєте правду. Я був молодим, коли вперше очолив команду з пошуку дивної гравітаційної аномалії на Марсі. Але я приховував те, що насправді сталося того дня від усіх, окрім однієї людини. Навіть вона спочатку не вірила мені, але зараз у мене немає причин брехати. Тому я сподіваюся, що приймете це зізнання, ким би ви не були. Коли я доторкнувся до аномалії, я пережив 12 днів втраченого часу. Я зустрів себе. Він розповів мені все, що з тих пір стало правдою. Рівняння гравітаційного двигуна, випробування на місяці. Про те, що атмосфера Землі розлітає через те, що ми зробили. Але він також розповів мені про місто, яке працює на планеті, що обертається навколо далекої зірки. Людська культура, мистецтво, музика, спосіб життя розвиваються і яскраво сяють у всьому космосі. Яку ціну я був готовий заплатити за таке майбутнє? Можливо, ви мені не вірите. Можливо, Джудіт мала рацію, а я просто боягуз, який хоче вірити, що його помилки були виправдані. Але всі забули про справжнє походження гравідрайву. Це артефакт з Марса. Сподіваюсь, ви використаєте його краще, ніж я. Так, думаю, нам потрібно відправитися аж на самий низ. І це просто ящичок. Тут що, якась? Та ні. Я просто надто широкий не влізаю в двері. Отже, нам потрібно звільнити артефакт. Та що ж тут? Крізь все замкнуто. Отже, тут вони винайшли, схоже на те, що антигравітаційний двигун, котрий і став причиною знищення Землі, і водночас став надією людства на порятунок. Так, а як же ж, де ж він? Напевно, з іншого боку. А, схоже, його потрібно якимось чином перемістити. Це науково-дослідна станція? Ні. Десь повинен бути, скоріш за все, вимикач.
Я трошки неуважний. Ось прямо поряд із цим комп'ютером, не ми читали записи Віктора. Є кнопка, велика червона, котра звільняє артефакт. Тепер потрібно його забрати. А ось і він. Артефакт Псі. Сузір'я, ми прибули на поверхню Землі. Нам треба обговорити те, що ви знайшли. Тож інші народжені зірки прибули сюди раніше нас. Тож, у вас може бути компанія. От такої. Ух. З боєм вибрався із лабораторії НАСА. Це таки напало на мене кілька народжених зіркою, і вони серйозні противники. А в мене ще й на додачу боєприпаси закінчилися на нормальних, на нормальній зброї, і потрібно поговорити з емісаром, котрі, схоже, на он там на мене й чекають. Його, мабуть, уже зачекалися на мене. Кожного, між іншим, свій власний корабель. Тепер ти розумієш, чому я попросив тебе прийти сюди? Артефакти відкрили таємницю міжзоряних подорожей. Ціною землі. Легка торгівля, чесно кажучи. Навіщо мати один світ, коли можна мати всі населені системи? Я все ще не зовсім розумію, що я знайшов. Можеш пояснити? Кожен гравітаційний двигун в населених системах був побудований на технології, що походить від артефакту, знайденого на Марсі. Але ці перші двигуни розхитували гравітаційне поле, що оточувало Землю. Зрештою, атмосфера почала повільно розпорушуватися в космосі. Ось чому Земля не придатна для життя. Артефакт дав вченим краще розуміння часу і простору, але не мудрість побачити, до чого це призведе. Іншими словами, населені системи не існували б без артефактів. Ми і в НАСА у великому боргу перед тим, що сталося тут у космосі. Як не крути, як не було б сумно за Землю, але... І справді долею людства були зірки, так чи інакше. Хіба ви не розумієте? Сила артефакту виштовхнула людство до зірок. У них не було вибору. Скільки людей обрали б Землю? Що дало Віктору Айзі право вибирати за них? Ти бачиш лицемірство в тому, що говорить емісар, так? Вони не хочуть позбавляти людей їхньої волі, але потім крадуть артефакти для себе. У поганих руках сила артефактів може зробити тираном будь-кого. Ось чому ми їх охороняємо. Єдине, за чим ви маєте стежити, це за собою. Ви обидва помиляєтесь. Прийшов час, щоб хтось інший, не з числа народжених зіркою, прийняв рішення. Не будь дурним. У нас з емісаром можуть бути розбіжності, але ти ж не хочеш, щоб у нас був спільний ворог. Цього разу він має рацію, не роби цього. Ми можемо зібрати останні шматки разом. Вони пропонують нам вибрати одну із сторін. Але я не хочу вибирати. Я втомився від вас обох. Я сам дістанусь до єдності. Ви тільки подивіться. Емісар щойно став моїм новим найкращим другом. Ти зробив свій вибір. Коли будеш готовий, ми з мисливцем будемо по таємному храмі. Там ми все владнаємо. Тобто вб'ємо тебе. Але принаймні ми почекаємо. Останній раунд не почнеться, поки не залишиться тільки один артефакт. Якщо я не помиляюся, Сурію залишилося зібрати один чи два. Ах.
Схоже, що вони кожен у своїм, хто знає скільки разів повтореній долі, не бачать просто-напросто і ніяких інших рішень на рахунок артефактів і міжзоряного Всесвіту. Що ж, це буде, я думаю, епічна зустріч з ними в останньому храмі. Ну а на даний момент я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в цікавих та хороших іграх на каналі ViaVisio.